бавовну в Москві, в Криму і не лише. Будемо говорити зараз з гостем студії. Сьогодні це Андрій Юсел, представник прес-служби Головного управління розвідки України. Пане Андрію, вітаю в студії. Вітаю вас. Вітаю вас. Отже, я вас не питаю про те, хто чи що відправили безпілотники на Москву. Особисто для мене важливий результат, я вважаю, він класний, але чи вважаєте він, що може бути кращим, цей результат? Ну, звичайно, чим більше бавовни на болотах, тим краще. Що для цього потрібно? Для того, щоб результат був щоразу ставав дедалі точнішим, кращим і так далі? Ну, є технічні відповіді на ці питання, є політичні відповіді на ці питання. Звичайно, Україна і українські сили безпеки і оборони покращуються, вивчають ворога, роблять відповідні висновки разом з громадянським суспільством. За допомогою, в тому числі і волонтерів, роблять все можливе для того, щоб дії Сил безпеки і оборони, ми зараз не про конкретний напрямок, але в цілому були більш ефективними. Чергова бавовна була і в Криму, і це ще один склад боєприпасів, наскільки відомо. Наскільки вагомі збитки від цього? Що ми про це взагалі знаємо? Все те, що порушує логістику ворога, все те, що зменшує запас БК, підриває можливість його постачання або затримує постачання сили засобів. Це все допомагає нашим бійцям на передовій. Кожна бомба, яка не впала, не розірвалась на голови наших бійців, це добра новина. Це врятовані життя. Тому, безумовно, коли палають БК, безумовно, коли вибухають склади на тимчасово окупованих територіях, які окупанти використовують для постачання смертоносних озброєнь з метою нищити наших мирних громадян, нашу мирну інфраструктуру, наших захисників, це все допомагає і ефективно використовується силами безпеки і оборони для нейтралізації ворога, нищення ворога і звільнення наших територій. Евакуація населення в Криму, дедалі частіше прильоти по півострову, вони впливають на настрої взагалі населення. Що ми знаємо про настрої? Які зараз настрої в Криму місцевих жителів? Можемо говорити не лише про Крим, а про всі тимчасово окуповані території. І мова про окуповані території до лютого 22-го року і після цього. Коли громадянин України, який чекає на повернення української влади, чує ту саму бавовну, він розуміє, що сили безпеки і оборони близько, що за нього борються, борються за його землю і за повернення його і його родини, власне, додому. Для окупантів, для колаборантів це, звичайно, погані новини. І це те, що їх демотивує, це те, що змушує їх тікати, думати про втечу, зупиняє їх від виконання безглуздих завдань командирів. Тому, так чи інакше, це дуже добра Це дуже добрі новини, і для вуха українського, проукраїнського громадянина це певного роду музика. Дуже часто трапляється питання, і це питання ставлять, от я про це вже говорив навіть в ефірі, просто питають мене, от, просто в житті люди зустрічають і кажуть, чого далі чекати, чим росіяни можуть помститися чи відповісти. Я розумію, що вони взагалі розв'язали проти нас повномасштабну агресію і взагалі війну 2014 року, але ми помічаємо певну закономірність. Щось прилітає ним і потім щось прилітає нам. Чи готові ми до цього? Україна живе в умовах повномасштабного вторгнення з лютого 2022 року. І фактично весь арсенал військового озброєння, всі засоби вже використані, ну крім ядерної зброї. Все інше вже було. Ну, далі, а що іще? Ну, може бути черговий якийсь агресивний пост випившого Медведєва чи прес-алкаше Захарової. Але в цілому, так, ми розуміємо, буде продовження ракетного терору, буде продовження ударів. Але щоб у нас не було ілюзій, це планомірна робота ворога, яка планується заздалегідь, як і в випадку ударів по морській інфраструктурі, по нашим портам, по Одесі. Це те, що планувалось іще, ну, власне, одразу, як було прийнято рішення московитами про вихід із зернової угоди. Тобто це частина реалізації цього плану.
І думати, що утримуючись від якихось ударів по окупантах, які знаходяться на законній українській території, ми, ну скажімо, не будемо його провокувати на щось, це точно хибна логіка. Агресор вже чинить масові воєнні злочини протягом всього періоду війни і повномасштабної війни так само. Тому чим швидше ми звільнимо нашу територію, чим швидше і більше уражень буде завдано українськими військами, силами безпеки і оборони, тим краще для всіх і, звичайно, для мирних мешканців. Угу. Тобто жодного задобрювання агресора бути не має. Я думаю, і думати взагалі про це. Я думаю, що рашистів і, зокрема, колективного Путіна вже достатньо задобрювали. І це до чого це призвело, ми всі з вами бачимо. Це точно, абсолютно. І ще один варіант для Росії, так, це вдатися до шантажу. І ми це зараз бачимо. Ви вже сказали, згадали про зернову угоду. Чи маємо ми варіанти з цим щось зробити? Яким чином розрулити, що називається, ситуацію? На нашу користь, звісно. Якщо терорист використовує практику шантажу, то є одне правило – це не піддаватись на цей шантаж. І зрозуміло, якими б гучними не були заяви або лицемірними заяви, ми розуміємо, що мотиви ворога, мотиви путінського режиму не гуманістичні. Абсолютно. Не піклування про долю продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй чи про долю країн Африки чи Азії. Ні, це брехня, це абсолютно імперські шовіністичні мотиви. Головним, з яких залишається знищення України, українців як нації і нашої державності. І якщо ми розуміємо ці справжні мотиви, то, власне, на весь світ повинні про них чесно говорити і нашим партнерам, і тим, хто в світі, можливо, досі чомусь залишає якісь сумніви для себе, чи, ну, скажімо, позицію, що не все так однозначно. Ні, однозначно. Це держава-терорист, це режим воєнних злочинців, який має бути притягнений і буде притягнений до міжнародної правової відповідальності. І воєнні злочинці понесуть покарання. Чи погодитеся ви з твердженням, що вся ця ситуація з зерновою угодою, з виходом Росії, оцим таким театральним абсолютно, чи, можливо, навіть спланованим? Тому що, наприклад, Дмитро Кулеба в коментарі якось сказав, CBS, здається, що Росія крок за кроком вбивала зернову угоду. Це сказав абсолютно спланований, абсолютно спланований вихід рашистів із зернової угоди. І почався він задовго до формального оголошення навіть цього наміру, чи тим більше рішення. Є ціла низка доказів, і сьогодні ці документи будуть оприлюднені, які свідчать про те, що цілеспрямовано рашисти в рамках зернової угоди намагались зривати її. Вони нехтували перевіркою суден, по 4 судна в сутки. Власне, так, на добу. Чинили перешкоди для перевірки суден. Намисне ставили завдання зменшення кількості українського зерна, яке мало потрапляти за кордон в межах зернової угоди. Це був все цілеспрямований план, за який вони звітували, за який отримали нагороди перед своїм рашистським начальством. І частина цього плану пізніше, власне, розрив зернової угоди. І так само частина цього абсолютно злочинного терористичного плану – це удари по українській портовій, зерновій інфраструктурі, знищення, в тому числі і запасів збіжжя, яке вже було зафрахтовано і мало потрапити до країн, які потребують цього зерна. Вся ця, ну скажімо так, проблема, вона ж має світові, оці хвилі, вона посилає світом. Світова ситуація зазнала впливу. Чи означає це, що російсько-українська війна набула світового контексту? І чи ця ситуація з цим контекстом має потенціал для нас? Чи ми можемо використати на користь для себе це? Це абсолютно глобальний контекст. І ми можемо подивитись, наскільки далеко навіть російська пропаганда в своїй брехні відійшла від ними ж озвучених цілей. Ось вони говорили на початку повномасштабного вторгнення про СВО, називали якісь маразматичні цілі, там денацифікація, демілітаризація, знищення зерносховищ, знищення портів, власне, знищення зерна в цих сховищах. Це до якого з пунктів їхньої ганебної СВО відноситься? Вони самі вже відійшли і заплутались в брехні, і, звичайно, не приховують, що займаються як глобальним піратством, так і, ну, власне, ведуть абсолютно геноцидну війну, і завдання справді виходять далеко лише за ті речі, які шкодять лише Україні. Ми бачимо зараз потенційний вплив на
ціну на зерно, в принципі, у світі. Ми бачимо зрив можливий міжнародних продовольчих програм. І, звичайно, це виклики, на які відповідатиме має не лише Україна. І обов'язково так і буде. Звичайно, ці речі, які стратегічно послаблюють позиції так чи інакше Росії, тому що кількість країн, урядів, політиків, тепер уже і в країнах глобального півдня, які могли би, ну, скажімо, симпатією чи обережністю навіть ставитись до режиму Путіна, ну, очевидно, буде зменшуватись. Угу. І, звичайно, українська дипломатія, воєнно-політичне керівництво робить і зробить все можливе для того, щоб весь світ знав правду, і не лише знав, але не мовчав і давав правильні оцінки цьому. Але чи вважаєте ви, що якщо, скажімо, якимось чином зерновий коридор, зернова ініціатива буде продовжена без Росії, то Росія таким чином втрачає один із важелів, чи не останній? І тоді матиме шукати наступних якихось способів впливу на світ? Ну, будь-який формат, в якому терористи були присутні, а після його зміни виключають участь їхню в цьому форматі, звичайно, це точно не посилення для їхнього режиму. А те, що вони будуть пробувати рвати і метати, пробувати проводити ІПСО, продовжувати терористичні атаки, так будуть. Ну, власне, вони так це роблять. Ну, от один із таких наступних, можливо, важелів, на мою думку, я можу помилятися, це моя особиста думка. Чи може бути це оця ситуація з Польщею, про яку тепер, значить, Лукашенко сказав, що вагнерівці хочуть до Варшави прогулятися. Я знаю, що напередодні ви сказали, що ну, скептично на це подивилися, і в них немає сил. Але чи може це бути початком ситуації? Ну, насамперед, зараз це інформаційно-психологічна операція для того, щоб привернути увагу і на вагнерівців, і на Білорусь, для того, щоб нервувати, дратувати і відтягувати вже сили і засоби наших партнерів в Європейському Союзі і Північно-Атлантичному альянсі на ситуацію на білоруських кордонах. Але насамперед, це ІПСО. Ну, а зараз... це гра Путіна чи вже Лукашенка? Ну, звичайно, було би дивно уявити, що це автономна гра якихось силових структур. Ні, звичайно, це колективна гра, колективне ІПСО. Але ІПСО. Тобто тут Лукашенко, в принципі, говорить багато якихось гучних речей, але, зрештою, він персонально нікому не загрожує. Ну, це ж все вагнерівці, ось вони прийшли, ось тут розмістились. Зрештою, це ну, лише така гра. Уявити собі, що подібні рішення були б втілені в життя, ну, це абсолютне самогубство і для цього угруповання, і, власне, не тільки для нього. Але чи потрібно в сучасному світі, от якщо уявити, що це станеться, чи потрібно досягати результата, чи достатньо лише просто перетнути, скажімо, кордон і влаштувати якийсь безлад на території Польщі? Якщо ми говоримо, що це ІПСО, то уявити собі, що це сталося, це означає погоджуватися із завданнями ІПСО. Цієї психологічної операції. Буду знати. Так, і, звичайно, коли ми говоримо, наприклад, про Польщу, сьогодні це не лише Збройні сили Польщі, це мова йде про Північно-Атлантичний альянс. Звісно. І даний ексцес був би швидко, ефективно і жорстоко вирішений. Зараз поговоримо про ще одну тему, але спочатку матеріал. Запорізька АЕС знову в центрі уваги. Український уряд просить західних партнерів запровадити санкції проти російської ядерної галузі і вважає їх реальним інструментом, який змусить Москву повернутися за стіл переговорів для домовленостей щодо деокупації станції. Ну, а вітчизняні та західні експерти кажуть, що загроза нікуди не ділася, що ситуація більш ніж тривожна, що АЕС може стати другою Фукусімою. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко зібрав усі думки. Тиждень, що минув, приніс багато тривожних повідомлень щодо ситуації на Запорізької АЕС. Українська військова розвідка заявляла, що Москва все ще не відмовилась від планів теракту на станції, а лише відклала їх. Енергетики схвильовані, бо український персонал АЕС відмовляється працювати на Росію, і РФ завезла на об'єкт працівників Росенергоатому, тобто новеньких, які не дуже то й тямлять у специфіці української станції. МАГАТЕ повідомляла, що інспектори агентства так і не отримали доступ на дах АЕС, який, за даними, що мають у Києві, може бути замінованим. Але і це ще не все. Екс-міністр екології України Юрій Костенко, який тримає руку на пульсі, оскільки постійно на зв'язку із проукраїнськи налаштованими співробітниками АЕС, впевнений, що небезпеку применшують. У вас є досвід ліквідації ядерних аварій чи катастроф у країні, яка воює, у воюючій країні. Такого досвіду ніде у світі немає і не було. І тому стверджувати, що
Запорізька атомна станція знаходиться у безпеці, я можу абсолютно відповідально заявити. Це повторення тез Кремля. Серед можливих загрозливих варіантів розвитку подій Костенко якраз і називає сценарій Фукусіми – вибухів 2011-го на японській АЕС, які тоді не змогли передбачити. Коли внаслідок припинення охолодження активно виділяється водень, змішуючись з киснем, утворюється вибухова суміш, яка розносить оці надпотужні споруди над реакторами, гермоболонки. Як курячі яйця розлітаються ці гермоболонки від такого потужного вибуху. Це найгірший сценарій, який можливо повторити на Запорізькій атомній станції. Тому еколог і вимагає тиснути на Москву, мовляв, коли Кремль погрожував задіяти ядерну зброю на українському фронті, то Захід одразу заявив про наслідки, і це стримало Росію. Так само, каже, діяти треба і зараз, наперед заявити про ціну для Кремля і особисто для Путіна. Тоді ж знайшлися аргументи у військових експертів, у політиків, якими вони примусили Путіна відмовитися від цієї божевільної ідеї. Я абсолютно впевнений, що сьогодні настав час зробити точно такі ж попередження Путіну про наслідки, в тому числі персональні для нього, якщо він наважиться на ядерну аварію на мирному атомному об'єкті. Аналогічні меседжі про необхідність вже зараз заявити про покарання для Москви, якщо на атомній станції станеться будь-що позаштатне, лунають і з іншого боку океану. Генерал Ходжес, наприклад, каже про необхідність створити поіменний перелік всіх росіян, які мають відношення до захопленого атомного об'єкту, від чиновників до тих, хто зараз взяв на себе керівництво АЕС, щоб не лише у Кремлі, але й на місці знали, якщо щось станеться, відповідати їм. Прізвища відомі. По всьому ланцюжку має бути відповідальність від російського командира на місці і аж до самого верху. Всі вони мають знати, відповідатимуть. У них постійно у грудях повинно давити від розуміння, про них особисто все відомо міжнародній спільноті. І якщо там щось станеться, їх усіх притягнуть. Я навіть виступаю за публікацію їхніх імен і фотографій, щоб ми всі знали, хто насправді несе відповідальність. Так само Ходжес радить добиватися, аби Білий Дім вже зараз цілком офіційно заявив про наслідки для Росії як держави. Бо це тільки здається, що всі санкції начебто вже запровадили і немає чим погрожувати. Президент США має особисто заявити, якщо щось трапиться, якщо станеться катастрофа, то будуть катастрофічні наслідки для Росії. Якщо вони це зроблять, то заплатять величезну ціну. Як командувач, який за десятиліття військової кар'єри організував не один контрнаступ, генерал дає і прогноз щодо особливостей просування українських військ у цьому напрямку, зважаючи на необхідність бути обережними під час проведення будь-яких бойових дій в районі станції. Я очікую, що будуть спроби українців ізолювати атомну електростанцію, відрізати її від будь-яких інших російських сил, а потім дати росіянам можливість залишити АЕС. Сказати, дивіться, вам не потрібно тут помирати, ви можете залишити об'єкт. Або йдіть, або здавайтеся. І вам не потрібно повертатися в Росію, якщо ви цього не хочете. Але з АЕС таким чином можна ізолювати, і Україна матиме зовнішній контроль. Я сподіваюся, що це стане частиною загального плану. Так, тут питання, наскільки українці готові ризикувати, бо ніхто не хоче загострення, використання артилерії, мінометів, ракет чи будь-якого іншого озброєння на АЕС чи навколо неї. Що ж до ситуації в цілому, то Ходжес все також оптимістичний щодо майбутніх результатів українського контрнаступу і підтверджує свій прогноз щодо можливості повернути Крим. Але це не станеться саме по собі, є передумови. Тут не має бути жодних затримок із тим, як Захід продовжить надавати Україні зброю. І я очікую, що США продовжуватимуть робити це. Хоч я хотів би, щоб ми робили більше. Надавали високоточну зброю дальньо радіусу дії, а також літаки F-16, щоб допомогти. А ще безпека Європи стане потужнішою в момент, коли Україна таки приєднається до
Альянсу. І все більше країн та впливових осіб бачать, що шлях вперед – це таки залучити Україну до Альянсу. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Ми повертаємося до студії, де продовжуємо говорити з нашим сьогоднішнім гостем, а це Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки України. Пане Андрію, наскільки ви вважаєте серйозною, безпосередньою ядерну загрозу з боку Росії? Ну, тут про декілька напрямків можемо говорити. Так, з одного боку, ситуація Запорізької атомної станції і, послухайте, величезний атомний об'єкт, всередині Європи, захоплений терористами, утримується і використовується, по суті, як військова база сьогодні. Точно. І, звичайно, з порушенням всіх можливих норм безпеки, ядерного законодавства, міжнародного права, яке зберігається там, поки знаходяться окупанти, загроза зберігається. І те, що сьогодні відбувається, коли, наприклад, четвертий блок запущений в режим гарячого зупину, є абсолютним порушенням і норм безпеки, і українського ядерного законодавства. І головне, в цьому немає жодної технічної необхідності, швидше навпаки. Тобто це робиться саме для того, щоб підтримувати режим ядерного шантажу і залишати можливість для реалізації задумів терористичних, які матимуть справді найгірші наслідки. Тобто, ще раз, жодної технічної необхідності для переведення четвертого чи іншого блоку в режим гарячого зупину не існує. І, звичайно, це не може не викликати обурення і занепокоєння всіх людей, які дбають про ядерну безпеку в Європі і світі і про дотримання права міжнародного. Слава Богу, ми зараз чуємо новини про те, що експерти МАГАТЕ побачили, наприклад, замінування території навколо Запорізької станції. Нагадаємо, що нещодавно Головне управління розвідки Міністерства оборони оприлюднювало план здобути у ворога мінно-вибухових загороджень на території самої станції. Ну, тобто, будемо сподіватися, що пройде час, буде прогрес, і експерти МАГАТЕ зможуть побачити щось і всередині станції. Хоча маємо розуміти, що агресор водить їх там, де власне, хоче водити. Так. Це такі потьомкінські... Як не пускають на дахи у цих цехів? Не лише на дахи. Звичайно, кожен маршрут і на території на землі, і в блоках, і інших приміщеннях, вони не можуть піти на праворуч чи ліворуч, куди хочуть. І є видима частина мінування, є частина, яку вони не бачать. Видиму частину напередодні пропрацьованого і погодженого маршруту всередині з великою мірністю просто прибирають. Там, де не можуть прибрати, просто не пускають. Сам факт те, що експерти того, що експерти МАГАТЕ мають обмежений доступ і йдуть не туди, куди хочуть на території української Запорізької атомної станції, а туди, куди їх пускають, свідчить про те, що терористи мають що приховувати. І інформацію, факти, належні докази про мінування на території Запорізької станції, перебування там озброєння, імітацію обстрілів рашистами як з станції, так і по станції. Це все Україна оприлюднювала і наводила. І, звичайно, поки не відбудеться демілітаризація станції шляхом виведення звідти окупаційних військ, повернення станції під контроль України, ну, не відбудеться повноцінного доступу експертів МАГАТЕ, не відбудеться відновлення всіх стандартів атомної безпеки, над чим ми і безумовно будемо працювати. Гарячий зупин четвертого енергоблоку – це підвищення ставок чи просто продовження шантажу? Ви сказали про продовження? Ну, так, продовження, але, звичайно, це те, що ми розуміємо, що гарячий зупин потенційно несе в себе більше загрози з точки зору техногенної катастрофи. Чи означає це, що Росія хоче до чогось привернути увагу? Фактично, вона взяла в заручники і саму станцію, і персонал станції, населення міста Енергодар, щонайменше. І буквально погрожує неприховано, власне, такими своїми діями. Як продовженням використання самої станції як військового об'єкта, перебування там озброєння, мінування станції, так і рішення певні по експлуатації станції, які йдуть всупереч з українським ядерним законодавством і, власне, міжнародним правом. От, власне, буквально в суботу, тобто минулий ефір наш, ми говорили про те, що хтось включався, здається, пан Малашко, голова Запорізької, і ми говорили про те, що
Росіяни вимагають від працівників станції оцей гарячий зупин влаштувати, але ті чинять опір. Що змінилося? Вони припинили чинити опір? Їх чимось дотиснули? Ну, насамперед, не припиняється залучення на територію станції співробітників з інших територій так званої Російської Федерації. Так, є невелика кількість колаборантів, їхні прізвища відомі. Але в цілому ми маємо розуміти, що на колектив постійно від моменту окупації чиниться тиск, проводяться жорстокі і жорсткі фільтраційні заходи. І, безумовно, мова йде про чисельні порушення прав людини по відношенню до українського персоналу станції. Це чергові воєнні злочини. І інформація про це збирається, і злочинці обов'язково будуть покарані. Добре. Друга частина теми – ядерна загроза. Ядерна зброя на території Білорусі. Чи це реальність насправді? Ну, вже, в принципі, всі сказали, що реальність. Для чого нам це зараз заперечувати? І головне, а що це для України принципово змінює? Власне. Ну, відповідь проста – нічого. Нічого. Для чого це було? Для Польщі? На кого це розраховано? Повторення, зокрема, Карибської кризи, ну, тільки вже ближче і менше за масштабом. Тому що це на території Білорусі все одно залишається російська ядерна зброя. Додатковий інструмент шантажу, додатковий інструмент тиску, додатковий інструмент для можливих переговорів і підвищення ставок перед ними. Тому що ту саму зброю, яку розмістили, в принципі, можуть вже і забрати. Якщо хтось захоче говорити з диктатором і піде на якісь перемовини. Але глобально в безпековому плані ані для Європи, ані для України це нічого не змінює. Тому що кордон у нас з сучасною Московією, яка зараз називається Російською Федерацією, настільки великий. І ядерні об'єкти, в тому числі і елементи ядерного озброєння, тактична зброя, знаходяться на різних ділянках і на різних відстанях. Тобто для України це принципово нічого не змінює. Якщо говорити про Північно-Атлантичний альянс, то на кордонах ЄС і НАТО вона вже також була і знаходиться. Калінінградська область, будь ласка. Тобто, в принципі, мова йде саме про шантаж і підвищення ставок. Ну, ось давайте, почніть, будь ласка, зі мною говорити хоч хтось, а там, можливо, ми щось придумаємо і до чогось домовимося. Ну, і коротке дивне питання. Ви згадали про Карибську кризу, ми знаємо, що вона завершилася потеплінням. Можливо, Росія бажає потепління з Заходом, ні? Цього разу. Яку частину Росії, чи що ми маємо на увазі під словом Росія? Безумовно, на території РФ є представники еліти, естеблішмента, які би не хотіли для себе такого розвитку сценарію, який розуміє абсолютно злочинність цієї війни і, головне, безперспективність в стратегічному плані. Інша справа, що вони вирішують і що на даному етапі можуть зробити. Рішення зараз приймають інші люди, які так в цілому хотіли би все одно якогось позитивного фіналу для себе. Але позитивний фінал будь-який означає виведення окупаційних військ з території України, відшкодування збитків і притягнення воєнних злочинців до відповідальності. Відновлення суверенітету, територіальної цілісності України. І про ще одну тему зараз поговоримо, але спочатку матеріал, як завжди. На сотні мільйонів доларів і зовсім не публічно Росія імпортує з Китаю амуніцію. Про це написало видання «Політико». До прикладу, безпілотників у Пекіна Москва закупила на понад 100 мільйонів доларів. Це в 30 разів більше, ніж Україна. Що ж іще експортує Китайська Народна Республіка та чи можливо це заблокувати, розбиралася Ольга Жедецька. Сотні тисяч бронежилетів, касок, спецматеріали для виготовлення броні, тепловізори та дрони. Усе це великими партіями, достатніми, щоб спорядити цілу армію. У Китаї замовляють російські фірми-одноденки. Журналісти «Політико» переглянули митні звіти і дійшли висновку. Попри західні санкції, за 17 місяців війни КНР відчутно наростила постачання товарів подвійного призначення до РФ. Зокрема, вони проаналізували, як з 2021-го змінилася структура експорту за окремими товарними позиціями до Росії та України. Цифри вражають. Росія імпортувала з Китаю безпілотників на понад 100 мільйонів доларів, у 30 разів більше, ніж Україна. А от постачання до Росії спецкераміки, що використовується у бронежилетах, зросло на 69% до понад 225 мільйонів доларів, тоді як продажі в Україну впали на 61% лише до 5 мільйонів. Вражаючо підскочив і експорт тепловізорів – більш ніж у п'ятеро, на загальну суму понад 105 мільйонів до Росії, тоді як в Україну надійшло такого товару лише на 3,5 мільйони доларів.
І це не перше свідчення того, що попри задекларований нейтралітет, Пекін таки підтримує Москву військовими товарами. У березні те саме політику довело китайські компанії, зокрема й афілійовані з державою, продали щонайменше 1000 гвинтівок в Росію. Юридично вони пройшли як цивільні мисливські рушниці. Відверто армійські товари китайці завуальовано називають, приміром, спорядженням для страйкболу чи туризму. Чи є змога зачинити цей велетенський китайський воєнторг? Держсекретар США Ентоні Блінкен намагався вплинути на уряд КНР, аби той остаточно не став на сторону РФ. Приїхав навіть до Піднебесної. Це був перший офіційний візит американського чиновника до Китаю за останні 5 років. Те, що Китай говорив останніми тижнями і неодноразово казав не тільки нам, але й багатьом іншим країнам, які висловлювали це занепокоєння, що він не надає і не надаватиме летальну військову допомогу Росії для використання в Україні. На компанії, що продали Росії гвинтівки, наклали санкції. Однак спинити потік нелетального військового експорту складно. Особливо, якщо там немає, наприклад, американських компонентів. Якщо вони роблять дрони, наприклад, китайського виробництва, і вони не підпадають заборони експортного контролю Сполучених Штатів Америки, з цим нічого зробити неможливо. Тому що по документах це цивільна продукція. Те саме стосується бронежилетів. Співрозмовники авторів розслідування «Політико» теж скептичні з приводу можливості вплинути на Китай. Піднебесна пристосовується, шукає лазівки для обходу санкцій. Вони роблять отакі ось речі через треті країни, якщо там потрібно напівпровідники, вони експортують. От це можна зупинити. От там нещодавно Мальдіви побачили, що там експортують. Оце, але це тільки постфактум можна побачити, що це робиться. Звичайно, що повинна бути санкційна політика. В даному випадку Україна теж повинна проявляти активність, але ми повинні розуміти одну просту річ. Ми повинні нарощувати своє виробництво. Реакції на розслідування з боку ЄС та США поки не було. Однак на Заході давно обговорюють, як зробити вторинні санкції ефективнішими та змусити компанії відповідальніше обирати торговельних партнерів. Адже компоненти європейських виробників дедалі частіше знаходять у застосованій росіянами зброї. Ольга Жидецька, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер», подробиці, марафон «Єдині новини». І ми знову повертаємося в студію. Нагадаю, для тих, хто щойно до нас приєднався, що сьогоднішній наш гість – це Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, чи от ми бачили зараз матеріал, чи є в нас важелі впливу на Китай як країна? У нас досі немає посла там. Ну, мова не лише про Китай, але в цілому питання санкційної політики і використання товарів подвійного призначення, використання товарів через фірми прокладки, так званий сірий імпорт – це проблема, її треба вирішувати. І це проблема, звичайно, якій серйозно приділяє увагу Україна і на рівні окрема комісія Єрмака Макфола, і в цілому українська дипломатія і воєнно-політичне керівництво цим займається. Дуже добре, що в вільному світі вільна преса приділяє увагу цьому питанню. Це означає, що так чи інакше і уряди, і політичні кола будуть на це реагувати. Але так, в питанні санкційної політики, вторинних санкцій є куди рухатись. Що стосується Китаю, дуже важливо моментом залишається, що мова йде не про постачання власне озброєнь. Це переважно товари подвійного призначення або навіть просто цивільна техніка, яка постачається. Ті самі дрони Україна так само купує, питання можливостей. Але так, це питання, які треба підіймати і обговорювати. А чи дійсно Китай має якийсь важіль, голос, здатність, потенціал вплинути на ситуацію? Вплинути на Росію, наприклад? Я особисто думаю, що безумовно має. Питання переговори має з Путіним, як це, увіщуваннями. Ну, якщо ми говоримо, що у нас сьогодні, попри все, є великі економіки, є великі держави, і Росія до них не належить, а Китай належить. І, власне, режим Путіна сьогодні край залежний режим від свого сусіда, і мова йде не про Білорусь, то зрозуміло, що певні важелі є. Здається, кілька днів тому, якщо я не помиляюся, з'явилася інформація про те, що Росія модернізує свої ракети. Це стосується цієї теми, адже
Чи могла Росія модернізувати, чи може вона модернізувати ракети власними зусиллями? Тобто за рахунок тих розробок, які вона має, тих там наукових інститутів, заводів, не знаю, пароходів? Модернізація є різних рівнів і різних етапів. Мова не йде наразі про глибоку модернізацію, тобто абсолютно революційно якісного ми нічого не бачимо. І останні ракетні удари, зокрема по Одесі, де нам показують, що високоточні російські ракети – це, власне, міф, який був, так і залишається. Якщо вони б'ють по порту, влучають в пам'ятки архітектури, в охоронювану зону ЮНЕСКО, ну, це означає, що щось або з зором, або з ракетами. І ми багато подібних ситуацій бачили по всій Україні, в Києві в тому числі. Але так, шукають можливості, які пов'язані часто із тим самим сірим імпортом або з банальною контрабандою. Сьогодні Росія є одним з лідерів, напевно, лідером військової контрабанди і працює в цьому напрямку надзвичайно серйозно для того, щоб бодай щось в світі назбирати, що може згодитися для використання модернізації або виробництва озброєння в війні проти України. Це мова йде не про ті обсяги, про які би вони хотіли. Але, тим не менше, такий фактор існує. Те саме можемо говорити про виробництво ракетних озброєнь. На запас виробляти не можуть. Все, що виробляють, фактично зараз використовується. Тобто, але вони працюють над розширенням виробництва і спроможностями власного оборонного комплексу. Це виклики для України, виклики для вільного світу. Якого характеру імпорту чорного, сірого вони потребують для того, щоб там розвивати своє ракетне виробництво? Вони потребують мікропроцесорів, можливо, так, насамперед, це все, що пов'язано із сучасним технологічним прогресом. Виробнича база, в тому числі оборонного комплексу, в цілому залишилася старою, ще радянською. І все те, що стосується сучасної оптики, сучасної електроніки, процесорів, схем, чіпів, безумовно, це те, що в чому є критичний брак для російського путінського режиму. І вони намагаються добувати будь-якими способами ці інструменти. Що стосується російської дронової програми? Наскільки вона реально дієва? Як ви її оцінюєте? Вона є і вона розвивається. Інша справа, що обсяги, які декларує ворог, вони більшою мірою носять пропагандистський характер. Але, безумовно, відео з цехом ланцетів. Можемо зеркала поставити по-різному і показати, і буде різна кількість. Тоді нас з вами в студії буде тисячу, а не двоє. Так, абсолютно. Але, тим не менше, безумовно, це фактор. І зовсім списувати з рахунків, і легковажити цим не можна. І ланцети використовуються і виробляються. І якщо говорити про постачання шахідів і крупновузлову зборку, то так, сьогодні підприємства використовуються і облаштовуються під це. Тому, безумовно, це фактори, які мають звертати увагу і, зокрема, наших партнерів в боротьбі з рашистським режимом щодо посилення, постачання, допомоги, сили, засобів протиповітряної оборони, зокрема, і інших інструментів, які допоможуть Україні звільнити власні території і повернути кордони 91-го року. Коли ви сказали інших інструментів, ви мали на увазі якусь іншу зброю чи інші засоби? Іншу зброю і інші засоби. І насамперед і по кількості, і по термінах. Тому що, безумовно, це мова йде про швидкість і темпи просування українських сил безпеки і оборони. А найголовніше, мова йде про збереження життя. Як наших захисників, так і наших мирних мешканців. Чи існує це розуміння у наших західних партнерів? Адже інколи суто особисто з'являється враження, що ні, чогось вони не розуміють. Це серйозна і важка робота. Україна з 2014 року і особливо з лютого 2022 року зробила колосальну роботу для того, щоб це розуміння сформувати. Результати ми бачимо. Але завжди хочеться більше, і це бажання абсолютно аргументоване в нашому випадку. Нам хочеться більше, чи просто Захід зараз не може дати нам більше? Є потреба в більшому. А що стосується може чи не може, я думаю, що є дипломати, є формула Рамштайн, є багато інших форматів, де ці питання обговорюються. Пане Андрію, вам дуже дякую за розмову, за ваш час. Звісно, за вашу роботу. Ми не будемо говорити де. Спільними зусиллями. Так, абсолютно. Я нагадаю, що у нас в гостях був Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.